я побачив, що наді мною наповнюється чаша цих порошок. Я побачив 48 тросів, які я складав від неї. Но, кажу, перше, ти зрозумієш, що тут доступні можливості легенько дойти до них, здавати такі замки. Звісно, можна порівняти до того, що ми маємо в нашому полі такі жерки, так? Такі замки. Ну там витримка 800 кг. Ну їх легенько можна вичерпати. Легко. Можна потягнути. Коли якісь проблеми з парашутом, то тоді потрібно їх просто вичепитися з нього і розпочинати рятувати парашут, але його треба самому витягнути. Я тоді зрозумів ту річ, що я є вільною людиною, я прийняв таке рішення, але мене зараз тримає чаша цього парашута, цих 48 тросів. І я розумію, що на цей момент можу бути вільний, можу зробити з собою, що хочу, але тільки тому, що мене зверху тримає наповнена чаша парашута. Можна було зробити самодільний жест. Можна було потягнути ці два замки. Зробити так, як я хочу. Не так, як хоче той, хто мене приготував до того, щоб я займався тим чи іншим словом. Люди, може, б сказали, він міг це зробити, він був вільний, свободний. Але я тоді мав би 18 секунд заміни. І ви мене тут не бачили. Я зрозумів тобі, в чому полягає, в чому заключається слово вільність, свобода, воля. Марія була вільною жінкою. Бог спосеред усіх жінок, які були тоді, посеред єврейського середовища, вибрав собі найбільш вільну жінку, дівчину, для того, щоб Бог оселився в її лоні, щоб він народився. Не вибрав собі розумних, вибрав собі найбільш вільну, до того, щоб вона могла служити. У сучасній церкві в Україні є дефіцит людей вільних. Вільних людей. Є дефіцит людей, які свою волю, свою свободу шукають в Ісусі Христі. Є дефіцит тих людей. Ось переді мною сидить 350 такчу потенційних кандидатів на вільних людей, які нічого не бракує до того, щоб вони могли спокійно віддати кусочок свого життя, частинку свого дня, частинку свого Ісуса. Ми часто займаємося такими акціями. Часто видаємо величезні гроші, шукаємо величезних проєктів на те, щоб зробити акцію, з якої не залишається абсолютно жодні результати. А результат заключається в цій простій таємниці. Щоб ти міг служити, ти повинен бути вільний. І першим моментом, щоб навчитися свободою, справжньою свободою Ісусу Христу, є подивитися на своє життя в контексті гріха. Тому що гріх – це такий параліч, який не дозволяє нам служити. Розумієте? Дві речі в моєму священстві є для мене, не є багато важливих речей, але з такої практичної точки зору дві важливі. Коли я починаю приступати до якогось діла, а їх дуже багато. Коли я починаю займатися, збирати навколо себе людей, бо ніколи не стараюся робити чогось сам, тільки у спільноті. І це друга таємниця служіння. Служити у спільноті. Не самому, не в дуеті, але у спільноті. Служити у спільноті і для спільноти. Коли я починаю збиратися до якогось діла, і все йде дуже гладко, спокійно, я знаю, що десь собака закопана. Десь щось не то. Десь щось не то. І той момент, який має дати нам попасти в таку пропаганду сукцесу, що ми найкраще, що ми все найкраще все приготували. Натомість, якщо я збираюся до якогось діла,
І мені починають палки всовувати в колеса. З'являються люди, Бог його знає звідки, Бог знає звідки. З'являються ситуації, які мене мають підвести до цієї ситуації. Я знаю, що я на правильному шляху. На правильному шляху. Проблема сучасного світу, проблема сучасних молодих людей в тому, що коли з'являються ці перші моменти, коли знеохочення, цей перший момент, коли в твоєму житті з'явиться невдача, коли в твоєму житті щось не виходить, задавай запитання. Але не задавай запитання, чому так сталося. Не питай чому. Задавай запитання, що Господь хоче тобі через це сказати, через цю подію. Задавай йому так з фаризмом. Дивись, Марія задає запитання. По-людськи то, що сказав до неї ангел, воно було незрозуміле. Вона задає запитання. Бог намагається того, щоб ти йому задавав запитання. А як це станеться, якщо я чоловіка не знаю? А як це воно буде? А звідки я маю це? А чому я? Задавай запитання. Не приймай спокійно того, що з тобою в твоєму житті відбувається. Задавай запитання. Задай собі запитання. А чому ти тут? А чому ти тут? Яким ти маєш звідси виїхати? Які ти маєш очікування? Задавай собі запитання. Якщо ти не будеш задавати запитання, ти не почуєш відповіді. Не бійся задавати запитання. Марія задає запитання. Тобто черговий момент служіння. Третій. Пригадую. Служити може тільки вільна людина. Насправді вільна в Христі. Служити можна тільки у спільноті. І служити можна тільки тоді, коли ти починаєш задавати запитання. Тому величезні речі народжуються, вони народжуються великими людьми, але такими, які вміли слухати інших. Які вміли також почути відповіді на свої запитання. Великі речі від цього народжуються. Ви, після цієї сьогоднішньої зустрічі, кожен з нас, я в тому числі, я сьогодні поїду, тому що маю вищі справи. Але я маю велику надію на те, що коли ви вийдете з цієї зустрічі, ви навчитеся хоч на маленький 1% знайдете для себе місце в католицькій церкві не тільки для того, щоб пережити таку зустріч, але для того, щоб в своєму середовищі, коли ви повернетеся до своїх парафій, а я розумію, їх дуже багато. Неважливо, чи ваші парафіальні спільноти є чоловік 15 чи 300. Неважливо. В вашій парафіальній спільноті є місце, яке є приготовлене для вас, яке ви маєте заповнити. 3 роки тому, коли ми в Києві Житомирській діцезі організували зустріч діцезіан День молоді, ваші представники теж були на цій зустрічі. Ми запрошували до того молоді. Тому запрошували також Сержегоша Драуса, що він приїхав і розповів про свої служіння в в'язниці. Запрошували різних людей, які служать в різних важких умовах, важких ситуаціях, щоб молоді на щодень не сниться приймати такі умови, таку ситуацію. Після цієї зустрічі, коли ми запитували молоді, розсилали анкети, більше 30 молодих людей виразили бажання того, що вони могли допомагати регулярно на онковідділенні, це такий фонд в Житомирі, який займається служінням дітям хворим. Більше 30 молодих людей, студентів, виразили готовність до того, щоб присвятити свій час, до того, щоб служити цим дітям. Більше 20 молодих людей виразили своє бажання до того, щоб допомагати, якщо буде організоване фізичне служіння, щоб послуговувати різниці в хворим Житомирі. І тось конкретний плід цієї зустрічі. Ці місця, які були пусті, вони були заповнені цими людьми. Я маю велике бажання, то, звісно, процес, щоб в першу чергу переборювали страх служіння, подивитися, що відбувається з нами, коли ми як віруючі люди, стоїмо на зупинці, і може бути дві ситуації. Біля нас падає людина на вулиці прямо. Я мав колись таку ситуацію прямо в Житомирі. Реакція людей. Один починає дивитися один на одного.
Ніхто не хоче підійти до цієї людини, щоб йому уділити першу медичну допомогу. Чому так? Можна сказати, я не маю на це можливості, не маю знання. І я можу йому зашкодити. Але першою причиною є, знаєте, щоб хтось перший вирвався з цього жертва. Коли тільки хтось перший вирветься, прибіжить до цієї людини і починає йому допомагати, так? Надавати йому допомогу, замість взяти за другий, третій, четвертий, п'ятий. Пізніше, коли тих людей збагато, вони починають заважати до нього. Вони починають мати краще дітей. Чому не так? Що в основному ці люди, як і стоять, і ми також бачимо таку ситуацію в наших середовищах. Цей страх, коли ми можемо зробити не тільки якийсь добрий вчинок, ми можемо насправді людині рятувати життя. Ми переживаємо сильні паралічі. Ось в тому моменті потрібно собі задати в першу чергу запитання, а що б Ісус зробив на моєму місці? Що Ісус зробив би на моєму місці? Що би на моєму місці зробив брат Арбат Хмельовський? Що би на моєму місці зробила мати Тереса Сарбути? Що би на моєму місці зробив Ян Павло? Оце всі такі тупальні мальовані. Я так перед конференцією дивився, хотів зсередити своїх дітей, дивився на тих людей. Що кожен з них щось конкретно би зробив. Про кожного з тих святих бажань Слов Боже можна щось сказати. В такому моменті кожен з нас мусить задати запитання. Що б він би зробив, коли був би на моєму місці? А сьогодні, коли буде час адорації Святих Дарів, я вас хочу попросити про те, щоб це був час вашої особистої зустрічі з Ісусом. Я не знаю, це буде відбуватися. Але я хочу, щоб під час цієї зустрічі, під час цього моменту, коли будете дивитися на Ісуса по Святих Дарах, ви задали його запитання. Господи, що мені робити, щоб бути більш вільним і свободним? Господи, що мені робити? Де знайти таку спільноту, яку можу здійснювати свої бажання правильно служити? Господи, де я можу знайти такі сили? Звідки мені черпати такі сили? Я вас прошу, щоб це був предметом вашої сьогоднішньої молитви, вашого перебування перед Ісусом Христом в дарах. Тільки Він може надати вам відповідь на ваші запитання. Ані я, ані отець Олександр, ані священник і сестри, тільки Він, Ісус Христос. Тільки Він знає, що ти можеш робити. Тільки Він один. І на кінець гасло, яке промовив наш Господь Сократ, часто повторюється. Той, хто хоче служити, той, хто хоче щось зробити в своєму житті, знайде засоби, знайде гроші, знайде час, знайде людей, знайде спільноту, знайде свою свободу. Той, хто хоче служити, знайде засоби. Той, хто не хоче служити, знайде причину. Не шукай.